Вітаю на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Янко, сурдопереклад Віра Муць. У Львові горіла обласна клінічна лікарня. Вогонь виник на даху будівлі головного корпусу. Рятувальники евакуювали з лікарні майже 500 пацієнтів та працівників. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о 11:30 ранку. На цьому відео ви бачите, як пожежники гасять вогонь на горищі. Вогонь гасили 93 рятувальники, задіяли 17 пожежних машин. Загасили вогонь через 1,5 години. Вигоріло майже 200 квадратних метрів даху. А за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Збитки, які завдала пожежа, поки не підраховували. Корпус лікарні не закрили. Евакуйовано є 276 пацієнтів. Вони є розміщені. Важкі пацієнти є в першій реанімації, знаходяться. Всі решта лежачі пацієнти є порозводені по корпусах обласної клінічної лікарні. Всі ходячі, ви бачите, що вони мають можливість зараз тут знаходитися. Ускладнення в тому, що стіни, по стінах штукатурка і обшивка очеретяна. Вона вся на горищі там. Ну, от в тих приміщеннях, які на горищі. Тому приходиться її всіх розбирати, оскільки вогонь і температура, відповідно, вогонь розповсюджувалося по очеретяній отакій штукатурці і по цих пустотах. Тому зараз і ще далі продовжується їхнє вскриття для того, щоб переконатися, що ніякого розповсюдження надалі немає. Більше подробиць розповість Ольга Дейнека вже у наступному випуску новин. На Львівщині водії машин на іноземних номерах припинили блокувати дороги. Про це повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рабій. Понад півсотні власників авто на євро-номерах сьогодні близько 10-ї години ранку перекривали трасу Київ-Чоп біля села Розвадів. За словами керівника Новороздільського осередку авто Євросила Романа Ольшанецького, дорогу мали перекривати до 18:00 та о 14-й годині. Усі учасники акції розійшлись. Як відбувалося перекриття траси на Львівщині, ви бачите на цьому відео, яке зняли учасники протесту. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв застосовувати більш жорсткі методи в правовому полі до протестувальників, які перекривають дороги. Про це телефоном він розповів кореспондентам UA1. Нагадаю, такі акції відбувалися вчора та сьогодні у різних областях України. Учасники протестів вимагають від Верховної Ради скасувати норми законопроєктів, які знижують акцизи на розмитнення та обмежують кількість автомобілів, які можна ввозити на територію України. У львівському аеропорту чоловік намагався ввести до України 17 кілограмів золота та срібла. Цю інформацію підтвердив речник обласного управління Служби безпеки України Олег Олександров. Це трапилось 20 листопада. Працівники Служби безпеки затримали мешканця Львова, що намагався переправити з однієї з країн Близького Сходу до України вироби із дорогоцінних металів. На цих фото ми бачимо, що контрабанду чоловік упакував в окремі пакети, усі коштовності відправили на експертизу. Правоохоронці відкрили провадження, щоб з'ясувати, хто ще причетний до спроби контрабанди, зокрема працівники митного поста у львівському аеропорту. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. У Львові о 15:00 на площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку відтворили події Майдану. Також на Личаківському кладовищі вшанували загиблих під час Революції Гідності. Там відбулось покладання квітів, спільна молитва, а також запалили лампадки. На площі перед ратушею відбувся поетичний марафон «Вірші Майдану». Там зачитували поезію часів Майдану. Акція відбулася у форматі «Вільний мікрофон». Не думав я, що він колись настане, цей час, що трансформується в сюжет. Дві ери, дві епохи, два майдани і дві країни, ніби з двох планет. Пам'ятаю, як мені було трохи менше років, я пам'ятаю, як ми всі разом в Червонограді виходили на акції протесту. Ми виходили на той самий майдан, як збирались священники всіх конфесій, як всі читали молитви за Україну і так далі. Я пам'ятаю оцей великий натовп народу в такому невеличкому місці. Також на площі перед ратушею відкрили виставку світлин під назвою «Революція гідності у Львові». Автор фотографій – учасник Революції гідності Олег Вівчарик. На світлинах, які ви зараз бачите на екрані, зображено події Львівського майдану.
Польська падала, як Україна, повстала, як дівчина сирі. Герой нашого наступного сюжету організував медичну службу на Майдані, оперував травмованих та йшов на переговори із бійцями «Беркуту». Про спогади військового медика Ігора Ількєва, про революцію гідності – далі у сюжеті. Він нас нагородив почесними грамотами і відзнаками. Ігор Ільків розповідає про подяки, які висять на стіні його кабінету у госпіталі. Всі вони за врятоване життя під час революції гідності. Я пригадую, саме більше перші, що почалися жертви, то почалося з Новошевського 4. Ми туди прибули за хвилю до виникнення конфлікту, під вечір розгорнули 3 хірургічні бригади. Серед ночі починається масове поступлення, масове поранення. Перше, гумовими кулями, то були різного характеру поранення, і голови, і вуха, і потерпівші були і преса, і журналісти, і прості майданівці. Пару обморожених було, бо вони залучили трансбій з холодною водою, це був холод. За цю ніч ми прийняли 300 з лишнім чоловік. Зараз Ігор Петрович приймає пацієнтів у Винниківському госпіталі. Під час Майдану він оперував і перших поранених – Сергія Нігуяна та Михайла Жизневського. Під час одного того штурму над ранок заносять Мігаяна. Ми його на операційний стіл, робимо інтенсивну терапію. Буквально протягом 10 хвилин вона була неефективною, сумісне з життям 3 кульових поранення. На Майдані із військовим медиком був і його друг Сергій Ільчук. Пригадую події 5-річної давності. Ми пішли з ними вдвох з великими коробками через весь Майдан, через всі ті палатки, через всіх тих мітингуючих, протестуючих. І сталося так, що, казалось би, маленька людина йде просто через Майдан, але як ми вже несли ті ліки, як ми несли якісь медикаменти, то скільки людей кричало, що «Ігор Петрович, Петрович!» Я ніколи би не думав, що його півки його знає. Під час Революції Гідності Ігор Ільків познайомився зі своєю дружиною. Черга велика, нас лікарів декілька. Лідія Володимирівна попала до мене. Продіагностував, призначив. І тут, знаєте, в житті буває. Якось воно важко навіть передати. Якесь відчуття відбулося, що щось воно своє. Після подій на Майдані Лідія Ільків написала книгу спогадів. Я писала її в чорновому варіанті ще на Майдані, продовжувала в АТО, в учнівських зошитах, а потім вже в 15-му році, вересні місяці, протягом місяця то все систематизувала, і якось вона так відразу пішла між люди. Вирішальна духовна битва мого народу, революція гідності, відсвівши яскравим букетом вінком на могила героїв Небесної Сотні, посіяла благодатні зерна плоди на нашому українському полі, що стало знову полем битви. Ніколи би не сказав, що Майдан відбувся даремно. Що перший Майдан? Помаранчева революція дала свої якісь зрушення, плоди. І я би сказав, наш народ є дуже мирний, роботящий, розумний. Він вартує кращої долі, кращих керівників, які, як кажуть, зроблять і сприяють в краще майбутнє і для безпосередньо тих, хто поклав у голови, не даремно вони поклали, і для наших дітей, і для наших внуків. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, новини. І це всі новини на цю годину. Підсумок сьогоднішнього дня підведемо вже о 19:00. Дочекайтесь.